Доброго вечора вам. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Власне, що сталося Золотому на початку, за вашою інформацією? В Золоте виїхала спільна група, до складу якої входили представники Збройних сил України, військово-цивільної адміністрації, прикордонники і співробітники МВС. Також в супроводі була група ОБСЄ. Вони прибули в Золоте для того, щоб врешті-решт поставити остаточну крапку з місцем визначення облаштування пункту перетину. Бо, на жаль, те місце, яке ми спочатку визначили, вже почали облаштовувати, виходячи з того, що за останні там півтора тижні приблизно зросла кількість обстрілів, то нашими військовослужбовцями були надані рекомендації щодо переносу точки організації КПВВ вглиб нашої території приблизно на 1300 метрів. І група була викликана на місце для обстеження місця, для того, щоб з'ясувати врешті-решт, де будувати сховище, де будувати там, скажімо, туалети, медсанчастину і таке інше. Спочатку звідти поїхала група ОБСЄ, в складі якої було двоє представників федерації. А приблизно через 3-5 хвилин почався мінометний обстріл, під час якого одна людина отримала поранення. Є поки що не підтверджена інформація, сподіваюся, що вона не знайде свого підтвердження, про те, що один з військовослужбовців загинув. А ви так сказали, що були представники Російської Федерації, так розумію, в складі ОБСЄ. Так. Тобто ви натякаєте на те, що могла бути якась передача даних, що саме от в цей момент? Тому що ми знаємо, що було дуже багато проблем саме з встановленням цього КПВВ, що бойовики також були проти дуже. Так, я не, скажімо так, не буду провокувати на відповідь щодо присутності росіян. Але я вже про це казав не один раз і відверто, і, до речі, і керівництво ОБСЄ. Мені не зрозуміло, з якого дідька сторона конфлікту приймає участь в спостережних поїздках. Я категорично проти цього. Це перше, щодо ОБСЄ. Щодо пункту перетину, то да, досить довгий час протилежна сторона не погоджувалась на відкриття цього пункту, бо є таке місто Первомайськ, і воно вважається закритим містом. Я не знаю, чи то там виробництво атомної бомби Лугандонської, чи то питомник там якийсь спеціальний, але місто було закрите. І вони під будь-яким приводом не давали згоди на відкриття пункту перетину саме в Золотому. Але минуло десь приблизно 2 тижні, да? І досить несподівано для всіх представники так званої Народної Республіки погодились саме на пропозицію української сторони. Сьогодні ми отримали інформацію від нашої розвідки завдяки перехвату радіорозмов між бойовиками, що середня ланка командирів цих озброєних формувань, вони не отримували жодної інформації від свого керівництва. По-перше, про припинення вогню, по-друге, про облаштування пункту перетину саме в Золотому. Я не знаю, про що це свідчить. Я не конспіролог, не політолог, а от просто факт зафіксований, що в Мінську сказали «да», а безпосередньо тим озброєним формуванням, які стоять під Золотим, ніяких команд не надходило. Можливо, їх зацікавило саме приїзд такої кортежної групи, там біля 8 автомобілів було взагалі. Можливо, їх це якимось чином налякала, я не знаю, що. Вибачте, я хотів спросити, ну, наскільки я знаю, Первомайськ був казачий, ну, там, республіка, вони даже одно время по началу конфлікту об'являли Плотницькому війну, потім їх оттуда вибили, назначили нам народного міліціонера. Що значить закритий город? Тобто, як це...
Просто мы не маем такой информации, окрім як від вас. Ну, впервые слышим, и просто интересно, как это закрытый, то есть оттуда нельзя было въезжать, выезжать. Так, була обмежена можливість в'їзду-виїзду в це місто по трасі, з траси в саме місто. Зрозуміло. Добре, якщо говорити про безпеку коротко, вам, як голові військово-цивільної адміністрації, от як видається, все-таки ми от моніторимо щотижня ці карти бойових дій. В Донецькій області набагато гірше, насправді, в Луганській фактично спокійно, десь там біля Станиці Луганської. От ви зараз відчуваєте що? Що можливо ця реінтеграція Донбасу, про яку говорив на початку року президент, можливо якесь порозуміння з ЛНР в рамках якихось контактних груп? Я не маю на увазі, що ви будете розумітися. Ну, якщо подивитися, скажімо так, офіційні звіти, то на Донеччині ситуація набагато більш напружена, ніж на Луганщині. Але не можна казати про перемир'я, про припинення вогню, якщо кожен день, підкреслюю, практично кожен день йдуть обстріли. Я хотів би зазначити, що наші військовослужбовці вже, ну, скажімо так, частково звикли до цієї ситуації, і не завжди обстріли, які робляться без застосування мінометів або крупнокаліберних кулеметів, зенітних установок, тобто стрілецькою зброєю, не завжди вони потрапляють в офіційні звіти. За останні два тижні, за моїми даними, лише два чи три дні, коли дійсно не було обстрілів з застосуванням стрілецької зброї. А так весь час хоч щось, хоч десь, але відбувається. Чому саме на Донеччині зараз таке загострення, я не знаю. Чому на Луганщині спокійно відносно, я теж не знаю. Ми постійно отримуємо дані розвідки і про пересування техніки, і про намагання приховати техніку. Приблизно я отримую 2-3 рази на день звіти. І, ну, якщо бути дорослими людьми, то взагалі то те, що відбувається за лінією розмежування на території ЛНР і ДНР, свідчить про те, що терористи готуються до активних дій. До активних? Так. Завозиться велика кількість пального, завозиться велика кількість БК, техніки, військовослужбовців, до речі, спостерігається в значній мірі заміна ушльопків з місцевих на фахових, підкреслюю, фахових військових з Російської Федерації. Це доводять і ті радіоперехвати, які постійно отримує наша розвідка. Вибачте, але відрізнити діалог між кадровими і військовими в радіопросторі і між вчорашніми там п'яницями чи якимось там незрозумілими козачками, це елементарно. Зрозуміло. Ну, ви все-таки людина там, керівник військово-цивільної адміністрації, тому про цивільне населення. Ми от нещодавно були теж на Луганщині, бачили таку ситуацію, коли у вас не міліціонери, які от є переселенцями з Луганська, того самого живуть в ІТТ, я так розумію, це ізолятор тимчасового тримання, в Сєвєродонецьку, тобто житла їм не знайшлося. У нас нещодавно тут був Віктор Андрусів, який донедавна був заступником пана Жебрівського, голови Донецької військово-цивільної адміністрації, розказав, що найбільше проблем в області якраз тим, що область де-факто є областю в стані війни, так, де є лінія фронту, а де-юре, ну, по-різному. Тобто, якщо говорити там про ситуацію в медицині, в освіті, це ніби звичайна область, яка має показувати такі самі показники, як, наприклад, Вінницька, чи Одеська, чи ще якась. От, є таке. Як в цій ситуації ви живете з тою кількістю переселенців, яка тепер є, житло, яке дуже дорого коштує для оренди і так далі? Ну, як? Якось не живемо, я б сказав, виживаємо, якщо називати речі своїми іменами. Ви, до речі, були в тому ізоляторі. Я б ще дуже хотів, я просив, але ну, чомусь керівництво не схотіло демонструвати умови, в яких живе, наприклад, батальйон «Луганськ-1» або батальйон «Тернопіль».
Ну, це треба просто бачити. Ми були в Тернополі в цьому спортзалі. Так, на зрозумілому скотинянському приміщенні. Я б хотів, щоб мер Лисичанська там пожив з ними разом з місцевою радою депутатів. Там було б корисно їм там пожити. За останній час кількість безквартирних міліціянтів, які залишились вірними в присязі і перейшли з окупованої території, вона зменшилась. Але, на жаль, не завдяки тому, що хлопцям надано житло. Пишуть рапорти і покидають лави міліції. Тобто вона зменшилась за рахунок того, що люди звільнилися? Так, що люди звільняються. І, на жаль, це дуже прикро. Пане Григорію, я хочу, щоб ми показали, щоб не були голослівними, бо видається, ніби може ми тут всіх оманіємо. Насправді, ми зняли цей сюжет, де дійсно от сплять буквально на нарах люди, які от вирішили обрати Україну, можна так сказати. Давайте подивимось матеріал. Коллектив очень большой, около 40 человек. Значит, находимся в помещении, как вы можете видеть, очень тесно находимся. В принципе, все работают, как бы, несмотря на все наши недочеты. Все работают как. Это новое помещение. Да, помещение ЕВС, а здесь помещение делалось не для нас, здесь делалось помещение для именно дежурной части ЕВС, то, которое должно быть с видеонаблюдением, то, которое здесь все было оборудовано под это дело. В принципе, и сейчас все каналы, все сети, все осталось на своих местах, просто занимаем временно мы, пока не оборудован ЕВС, не запущен полностью. Прежде всего помещение, мебель, естественно, техника. Техника сейчас дорогая. Все зависит, все поэтапно. Будет помещение, будет что поставить это уже. Весь личный состав 100% у нас это люди, которые прибыли с неподконтрольной территории. Ни одного человека, который здесь у нас, все прибыли с неподконтрольной территории. Есть у нас два человека, которые не семейные, проживают здесь же в ВВС. В принципе, все снимают вдвоем, втроем, кто не семейный, снимает жилье здесь. Цены, как вы все знаете, в Украине на жилье. Ми повинні ще займати частину будівлі у Сєвєродонецькому відділі поліції та орендуємо зараз будівлю, яку займала УБОП регіональна, в зв'язку з тим, що їх реформували. Там невеличке приміщення, ось будівля, там позаду вас знаходиться невеличка будівля, це де ми розташовуємо зараз. Близько 3000 чоловік переїхало тільки на цю територію, а значна частина залишилась, скільки, на жаль, там. Я вам точно зараз не відповім, але близько нас було на рахунок десь близько 10 тисяч, 1006, мабуть, залишилось співробітників там, на тій території. Жилье дуже дорогое. Самат здесь для сотрудників поліції, щоб орієнтувалися, від 2 до 5 тисяч, в зависимості від умов і все остального. При заробітній платі там от 4 там до 6 тисяч, половину віддати на жилье, це дуже дорого. Внесли пропозиції о том, щоб розглянули, щоб нам компенсували как-то эти затрати. О матеріальном обеспечении, транспорті, о всьому остальному вже говорити не приходиться. От така ситуація. Здавалось би, люди якби перейшли на українську сторону, а ми тепер кажемо, що всі, хто не перейшов, ті сепаратисти, а ті, хто перейшов, герої, але от міліціонери живуть в ізоляторі. Для мене ця ситуація дуже добре знайома. В продовженні цієї теми ця проблематика позбавлення житла, вона має інший бік, скажімо так, да? Переважна більшість цих людей не має можливості взагалі навіть стати на квартирний облік. Бо згідно законодавства їм належить надати довідку з місця проживання. З місця постійного місця проживання. У нас такий Женя, він теж луганський. Я не знаю навіть цензурних
слів не вистачає. Ну, у когось має бути клепка в голові, щоб таке робити законодавство порядок, або щоб на протязі 2 років не внести відповідні зміни, або уникати таких от непорозумінь. А що ви можете зробити як все-таки керівник області? Тут все має Верховна Рада внести зміни. Ну, це, звісна річ, не в моїх правах і компетенції змінювати законодавство. Я можу зробити лише те, що я вже почав робити. Я хочу в цьому році побудувати 4 дев'ятиповерхівки в Северодонецьку саме в якості службового житла. Частина житла буде надана, в тому числі і безхатченкам, міліціянтам. Угу. У мене в адміністрації 80% людей, які так само переїхали з окупованої території, точно так само безхатченки. Угу. А до... Я і сам бомжую. Ви, до речі, де зараз живете? В готелі там? В готелі. Дай мені гроші, я буду жити в готелі. Я в общагі разом з охороною, там з кількома колегами. До речі, про охорону. Недавно у нас тут був Анатолій Матіос, військовий прокурор. Він говорив про цю скандальну справу вбивства Ендрю, так, одного з волонтерів, який співпрацював зі Службою безпеки. І от Анатолій Матіос сказав, що вам надали додаткову охорону, тому що є небезпека і для вас, і для пана Жебрівського. І все це пов'язано з ринком наркотиків, який контрабандою доставляється, ми так розуміємо, в районі Лопаскіно-Лобачева на територію ЛНР. Ви тут всі історії далеко не остання людина, яка про неї знає. Можете розказати, що за ринок наркотрафіку там зараз відбувається? Ну, давайте казати так. Я завжди був дуже далекий від цих проблем. Але якщо в країні існує наркоринок, обсяги якого я не володію якимось там об'єктивними даними, але щонайменше кількасот мільйонів доларів, то, звісно, річ, мають бути люди, які стоять, скажімо так, на верхніх щаблях цієї пірамиди і здійснюють керівництво цими і трафіками, і ринком збуту, то логічно, що ці люди знаходяться десь в Києві, наприклад. Да? Звісно, річ, нікому ані з них особисто, ані з їхніх там поплічників не буде до вподавання, коли їм чиниться певний опір. І це абсолютно нормальна справа. Я собі віддавав абсолютно повністю звіт, що я роблю і куди я взагалі лізу. Ну, на війні як на війні. Врешті-решт захочуть позбутись, то для цього існує безліч способів. Ми знаємо про сводні мобільні групи, які займаються контролем за пересеченням грузів. І, в частності, наскільки мені відомо, не завжди їм вдається працювати так, як їм хочеться, по причині тих, о яких ви говорите. И знаю я от некоторых ребят, что были вроде бы как некоторые предложения с их стороны, как это реально все закончить и прекратить, и непосредственно к вам. Если можно, можете рассказать, какие это предложения и почему их нельзя воплотить в жизнь, что, ну, что вам как руководителю это мешает? Перш за все, чому, в чому взагалі складності? Давайте будемо дорослими людьми. Жодній країні світу не вдалося повністю позбутися такого явища, як контрабанда. Мова може йти тільки про рівень обсяги контрабанди, більше, ніж менше. По-перше. По-друге, якщо це явище існує, то воно має бути для когось дуже вигідним. І вже досить давно ми маємо інформацію і весь час її доводимо до керівництво будь-яких підрозділів про те, що проблема, яку ми намагаємось вирішити, ми, я кажу, це я і зведені групи, бо я для них, вони для мене ставляться ще й досі як для організатора і такого неформального керівника. Хоча після набуття посади очільника ВЦА я вже безпосередньо не керую мобільними групами. Але все одно постійно хлопці зі мною радяться, спілкуються. Справа в тому, що
Після певних наказів командування на нулі, тобто на безпосередньо на лінії розмежування, залишились лише тільки підрозділи Збройних сил. До речі, керівництво різних підрозділів Збройних сил використовує, скажімо так, різну методу унеможливлення проникнення інших на підконтрольну їм територію. Таким чином створюється ситуація, коли на території України підконтрольній центральній владі України створюються якісь закриті резервації, які контролюються виключно військовими. Це, і туди ніхто не може прийти? Це абсолютно ненормально. Підкреслюю, абсолютно. Я про це вже багато разів казав. Це призводить до не тільки контрабанди. Це призводить до того, що в населених пунктах взагалі відсутня будь-яка влада, окрім тих військових, які контролюють цю територію. Хоча це поза законом. Ну от Лопаскін, Лобачево, район Щастя до них відноситься. Я так правильно розумію? Так, і це зона контролю 92-ї бригади. Так. Тобто можна сказати, що ви опосередковано вважаєте, що вони десь контролюють? Як приклад, да. От повертаючись до цієї історії з Ендрію, який теж загинув в зоні контролю 92-ї бригади, ми знаємо, що винесено підозру бійцям 92-ї бригади. Ну, я як їхав на Київ, я спілкувався з керівництвом і СБУ, і головної військової прокуратури, але тільки, вибачте, я просто не зрозумів, яку частку інформації можна оприлюднювати, а яка залишається таємницею слідства, тому мені зараз важко. Ну, якщо без прізвищ говорити, то це так? Ну, так. Саме 92-га бригада, я так. Зараз, ну, її бійці є підозрюваними так. В цій справі про загибель Ендрія. Так. А чому з цього робимо таємницю? Тому що було насправді дуже багато спекуляцій. Спекуляцій, так, надто багато. Зробило з мене певні... Це все інформація, така войнушка певна. Бо як тільки я сказав, що мова йде про бійців 92-ї, то одразу з мене зробили ворога всієї бригади. І коли навіть я був безпосередньо на нулі у 92-ї, то як там вони там вас живим відпустили? Та там 99,9 в періоді хлопці абсолютно нормальні, порядні люди. Якщо там є десяток покидьків, то не можна кидати каміння в багатотисячний колектив. І я про це вже багато разів казав. Але комусь дуже вигідно от робити такі спекуляції, мовляв, тука ганьбить бригаду. Та ніколи я такого не робив. Почекайте, окей, якщо 92-ка, яка там стоїть біля нуля, контролює якусь певну частину і виявляється пов'язана з контрабандою наркотиків, якщо ми правильно розуміємо, так, вбивством людини, яка намагалася це викрити, так, то питання, чому далі бригада там? Ну, це питання, чи командир не був в курсі, чи все-таки командир в курсі, тоді питання до всієї бригади, бо це його керівництво. Ні, абсолютно, не зовсім так, точніше. Поправка. Ну, от уявіть собі, стоїть на блокпосту, наприклад, да, там 30, 40, 50 військовослужбовців з якогось там батальйону бригади. Наприклад, під'їжджає з їхньої ж бригади автотранспорт, в якому знаходяться їхні колеги. Звісно, річ, їх пропускають без догляду, і це абсолютно нормально. Що всередині цього автотранспорта хлопці, які стоять на блокпосту, не мають жодного уявлення. Хіба можна цих людей, які стоять на блокпосту, звинувачувати в потаканні контрабанді? Та, звісно, річ, ні. А от той, хто займається безпосередньо перевезенням, це да.
Дивіться, маємо якусь таку дуже дивну ситуацію. Ви з одного боку говорите, що так, потрібно змінити законодавство в Верховній Раді, щоб не виглядало, що люди не мають там житла і так далі, і багато-багато інших проблем. І тут виглядає, ніби область, це звичайна область, така, як і всі в цих питаннях, цивільного населення. А якщо говорити про військових, то тут вже зона АТО, де існують ніби мобільні групи, якісь, які перевіряють. І ми розуміємо, що це теж не зовсім законно. Якщо говорити по-чесному, може бути сердитися, але є постанова СБУ, але ми розуміємо, що закону немає. Такі закони, очевидно, про лінію розмежування мала приймати Верховна Рада. Треба кажучи, це мають з'ясовувати фахівці, чи має взагалі право, наприклад, СБУ видавати такі розпорядження. Я не компетентний. Виглядає все, як, наприклад, пан Хук заявив про Мар'їнку, що вже схоже ці КПВВ на як таможні, так? Повноцінні. Державні. Але кордони держави – це трохи інша річ, яка дійсно регламентується Верховною Радою. А тут виходить, що ми якось Ми живемо зараз в якомусь такому світі суцільного дуалізму. Я, наприклад, залишаюся неприхильним противником проведення будь-яких виборів на Луганщині і Донеччині. Попри те, ми їх проводимо. Тому що це Мінськ, тому що ми підписалися під цими домовленостями. Я там не підписувався, я не маю жодного відношення до міжнародних стосунків, і я їх коментувати не буду. Я, як дисциплінований чинуша, маю виконувати накази свого керівництва, зокрема президента України. І якщо я отримав наказ проводити вибори, я їх проводжу. Моє головне завдання – зробити це так, аби не було якихось там провокацій, зриву і таке інше. Мені здається, що з цим завданням і Павло Іванович впоралися. Хоча обидва ми були, є і залишаємось категоричними супротивниками цього. Щодо діяльності, наприклад, там зведених мобільних груп або якихось інших, навіть повсякденних миттєвостей життя, дійсно, зараз почалася епідемія з Донеччини, зараз вже знайшлись такі цікаві дядьки-судді, тьотьки-судді на Луганщині, які виносять виправдальні вироки сепаратистам, мотивуючи це тим, що Верховна Рада не визначилась з тим, що ЛНР і ДНР – це терористичне групування. Так. За останні два тижні я двічі спілкувався з нашими нардепами. До речі, останній раз приїхала така велика група, там 10 чи 12 осіб було. Коли я їм про це кажу, для них це наче відкриття Америки. Це якість їхньої роботи, по-перше. По-друге, якщо, наприклад, я отримав інформацію про велику ймовірність загострення в березні місяці, я вважаю зі свого боку особисто повною безвідповідальністю, якщо я буду, скажімо так, займати позицію спостерігача. Тому я видав вже розпорядження. На вівторок я збираю штаб, який буде утворений, для запобігання певних можливих наслідків. Я хочу, перш за все, перевірити наявність спеціальної техніки в МНС, у підприємств, транспорту, який може бути задіяний для евакуації цивільного населення, стан підготовки лікарень і таке інше. Хочу зробити певні, скажімо так, недоторканні запаси, наприклад, там тих залізобетонних блоків, можливо, перекрутів, ще щось. Будемо радитися разом з військовими. А вода, їжа? Можливо, і так. Треба радитися. Зберемо штаб і будемо радитись. Але я вже знаю, що я зіткнусь з тим, що як голова обласної державної адміністрації, або я зіткнусь з конфліктом щодо порушенням бюджетного кодексу, або мені доведеться послати всіх куди подалі, як це я завжди роблю, зробити те, що я вважаю за доцільне. От весь час цей дуалізм ситуації, всі люди, більшість держслужбовців, і військовослужбовці теж, які перебувають на тій території, вони
повсякденному житті відчувають от цей дуалізм. Угу. Врешті-решт, все це можна звести до одного слова. І це не оцінка, це просто факт. Країна забула про війну. Угу. Це властиво не тільки Києву, це властиво там навіть нашим сусідам. Мене дуже коротко. Останнє, от ви про дуалізм говорите. Не здається вам, що влада реально українська, я маю на увазі центральна, мала би більше потурбуватися трохи про те, аби звільнені території Луганської і Донецької області якось мали більш привабливий вигляд для тих, хто, можливо, би хотів переселитися на їхні території? В цьому зробити і якісь, не знаю, проекти, пілотні ще там? Є проекти, вони врешті-решт зроблені. Я зіткнувся, тут безліч проблемних питань. Головне, зіткнувся з щось на кшталт або непрофесіоналізму, або безпорадності, відсутності ініціативи серед державних службовців середньої і нижньої ланки. Тому доводилось іноді досить так жорстко себе поводити, бо коли ти звертаєшся до голів районів і розповідаєш про те, що у держави є фінансові ресурси, дайте пропозиції щодо їх використання, а мені дають якості проєкту впорядкування кладовища на 15 мільйонів гривень, я, м'яко кажучи, не можу погодитись з таким сприйняттям проєктів розвитку Донеччини, Луганщини. Але вже ми маємо на виході проєкти щодо відновлення доріг, щодо будівництва соціального житла. І решту зараз вже практично завершений проєкт по навіть не відновленню, там нема чого відновлювати, по будівництву нової системи охорони здоров'я на Луганщині. Бо, на жаль, дуже багато закладів залишились на окупованій території. Так само є певне бачення відродження внутрішньо-культурних зв'язків, енергозабезпечення. Вже на наступного тижня мають почати працювати певні структури, різні, їх буде декілька, аби не було звинувачень там в корупції чи в монополізації, таке інше. Цих балакучих вишиватників, як я їх називаю, які, окрім того, щоб сидіти в Фейсбуці, нічого в своєму житті більше не мають чого робити. Завдання – це енергоаудіт. Ми зіткнулися з проблемою, і цій проблемі дуже багато років. Чому час від часу взимку відбувалися аварійні ситуації, наприклад, там в Золотому, в Попасні і таке інше, в таких районах, ті шахтарські містечка. Бо там система опалення будинків, вона зроблена таким чином, що водопостачання іде в чердачних приміщеннях. Звісно, річ, коли вночі люди перестають використовувати воду, тобто вона стоїть, а не рухається. І якщо досить високий рівень заморозки вночі, там 20 і більше, то потім починаються проблеми. Ці труби замерзають, починають лопатись і таке інше. І це ціле містечко, це не проблема одного-двох будинків. І таких проблем дуже багато. В Лисичанську, героїчний Лисичанський водоканал, з якого живляться вже 20 років регіонали всіх мостей, він задекларував 77% втрат. І вимагає, дайте гроші. А грошей нема? Гудбай, Америка, ніякі гроші я вам на це не дам, бо я знаю, куди вони підуть. Так само це стосується і Сєвєродонецька, але там обсяги трошки менші. Пане Григорію, тому є чим займатися. Дякую. Мусимо вам дякувати, тому що в нас, на жаль, немає прямо ефірного часу. Ми з Григорієм такою треба спілкуватися кілька годин, щоб зрозуміти всі проблеми Луганщини. Сподіваюсь, наступна зустріч буде в Сєвєродонецьку, а потім і в Луганську. Дякуємо вам за розмову.